Ще раз доброго ранку, панове. Так, починаємо сьогоднішнє заняття. Вже як ми ще й не домовилися, перша частина в нас буде присвячена системі контролю версій, і друга частина продовжить паттерни проєктування. Так, зараз я розширю презентацію. Видно екран? Так. Так, видно. Отже, системи контролю версії. Ну, взагалі, яка їх ідея і на що це потрібно? Коли ви працюєте над якимось проєктом, досить складним проєктом самостійно, або особливо працюєте в команді, то, як правило, робота протікає таким чином, що з'являється багато різних версій одного і того самого файлу, наприклад, з кодом чи з текстом статті, якщо над нею працює кілька людей тощо. І бажано якось відслідковування всіх цих змін автоматизувати. Звісно, можна просто робити копії каталогів, в яких будуть зберігатися різні версії, там називати їх якось по датам зміни тощо. Але коли є якась автоматизована система, то можна, наприклад, дивитися, які саме зміни були зроблені між різними версіями, якось це підсвічувати, робити нотатки до них тощо. І для того, щоб автоматизувати саме таке відслідковування, є велика кількість різноманітних систем, з яких на сьогоднішній день, можливо, технічно є найбільш популярними Git, далі сьогодні можна сказати іде Subversion і Mercurial, і є інші, ну, ще менш розповсюджені. Серед таких систем варто відзначити, що є надбудови, які їх використовують всередині, але надають якісь більш спеціалізовані сервіси. Наприклад, Overleaf, да, Sherlock вже злився з Overleaf, насправді. Ви можете знати цей сайт, який надає можливість працювати над латехівськими документами в співробітництві з іншими людьми. Вони також надають сервіс роботи над текстами через Git, коли ви клонуєте репозиторій собі на комп'ютер і можете його через Overleaf сервера синхронізувати з іншими людьми. Яка взагалі перевага автоматизації таких систем? З одного боку, вони дозволяють зберегти певним чином місце на робочому диску, тому що все зберігається організовано, скажімо, в одному каталозі. Старі версії, вони можуть архівуватися. Це особливо актуально для текстових файлів, такі як тексти програм чи статей, CSV-файли з даними тощо. По-друге, вони дозволяють спростити відкочування до попередніх версій чи навпаки поновлення до більше нових версій конкретного репозиторію. Вони спрощують роботу в команді, коли є якісь інструменти, які дозволяють злити правки кількох людей до одного місця текстом тощо. Ну і, звісно, відслідковування цих змін і представлення їх в якомусь зручному вигляді для користувача. З приводу популярності я коротко просто відмічу, що досить недавно, десь років 10 тому, Subversion була найбільш популярною системою контролю версії. Ми дуже коротко по ній пройдемося, оскільки вона реалізує дещо іншу ідею роботи, аніж Git. Але з часом її популярність знижувалася, і десь 12-13 рік Git почав переважати, і сьогодні можна сказати, що це такий єдиний стандарт, який варто знати для того, щоб успішно колаборувати в командах. От. Ну і, наприклад, на 2018 рік за опитуванням на Stack Overflow Git займав майже 90% за популярністю.
Вже є різні хмарні сервіси, які надають можливості роботи з різними системами контролю версій. Деякі з них зараз ви бачите на екрані. GitHub, можливо, найбільш відома, там найбільш популярний хмарний сервіс такого роду. Особисто я частіше користуюся GitLab, тому що він дозволяє більше користувачів у приватних репозиторіях, на відміну від GitHub, але різниця між цими ними, ну, така досить незначна, є більш технічна. Отже, перед тим, як ми рухатимося далі, варто запам'ятати трохи термінології, якою ми будемо користуватися. Отже, під репозиторієм ми будемо мати на увазі певний хранилище даних. Це може бути набір файлів, набір якихось текстових або бінарних файлів, які можуть бути вивантажені, наприклад, локально з хмарного стораджу і завантажені назад. Під комітом ми будемо мати на увазі дію, яка зберігає стан поточного проєкту. Скажімо, в мене був набір файлів, я їх якось змінив, і дія commit означає, що я зберіг цей стан в якійсь базі, яка відповідає системі контролю версій. Під ревізією ми будемо розуміти стан файлової системи, з якою ми зараз працюємо. І цю ревізію можна адресувати, наприклад, числом або якимось хешем. І під робочою копією ми будемо розуміти поточну копію проєкту, над якою ми зараз працюємо, для того, щоб відрізняти її від інших версій, які могли бути створені в минулому. Є дві ідеї, як можна організовувати колаборацію через системи контролю версій. Одна з них стосується централізованих систем контролю версій, таких як SVN. У нас є певний, як правило, хмарний сторідж даних, і до нього звертаються різні співробітники, вони завантажують собі локальні копії робочі, роблять їх зміни і відправляють назад до центрального сториджу для того, щоб оновити репозиторій. І таким чином повна версія проєкту, вся його історія, вона зберігається ось тут. А люди працюють з окремим місцем. Далі. Є децентралізовані системи контролю версії, до яких якраз і відноситься Git. Може бути певний хмарний сторідж, який використовується для синхронізації даних між користувачами, і в кожного користувача є власна копія цього репозиторію. І кожен користувач працює з власною копією, як він хоче, і коли він хоче, він може оновлювати хмарний сторідж своєю локальною копією для того, щоб поділитися своїми змінами з іншими користувачами. При цьому він може також цього не робити, але завжди завантажувати, скажімо, зміни інших до себе. Давайте трохи пробіжимося по централізованим системам контролю версій для того, щоб бачити, чим вони відрізняються від Git, ну і які, наприклад, можуть бути переваги Git перед ними. Ну і недоліки, звісно, теж. Коли ми говоримо про централізовані системи контролю версій, вони мають досить просту схему роботи, їх дуже легко адмініструвати, оскільки все знаходиться ось тут в Cloud Storage. І вони не потребують великих витрат по місцю на диску від тих, хто з ними працює локально. Але вони сильно залежать від того, яка пропускна здатність, скажімо, сервера, на якому зберігається
система контролю, на якому працює система контролю версій. І якщо проєкт досить великий, то відповідно це може призводити до того, що вартість мережі буде для користувачів досить великою. Ну, типово тут можна згадати такі клієнти до SVN, як Subversion, як як клієнт для командного рядку. Tortoise SVN та RapidSVN працюють у віконних середовищах. Зокрема, Tortoise SVN доступний у Windows, RapidSVN та KDSVN вони також доступні у Linux. Децентралізовані системи контролю версій працюють так, що головний доступ у користувача є до власного репозиторію, який зберігається у нього локально на комп'ютері. Це дозволяє швидше працювати з цією копією репозиторію, оскільки все зберігається прямо тут, і не треба чекати, поки щось вивантажиться в мережу чи завантажиться з неї. Особливо це актуально для великих проєктів. Ну, наприклад, якщо ви досить довго працюєте з якимось оверліфівським проєктом, ви маєте там набори зображень, даних, по яким ці зображення генеруються, то розмір такого проєкту може сягати кількох сотень мегабайт робочої копії, тобто безпосередньо тих файлів, з якими ви зараз працюєте. І плюс історія, яка може теж сягати гігабайти тощо. І відповідно вивантаження такої копії на сервер чи вивантаження на локальний комп'ютер, воно може займати час. Таким чином працювати з великим проєктом локально, воно зручніше. Ви маєте швидший доступ до історії, можете робити якісь зміни, відкочування тощо. Додатковим бонусом роботи з децентралізованими системами версій, чому вони, власне, і стали такими популярними сьогодні, є те, що адміністратор хмарного сториджу може робити контроль тих змін, які йому пропонують колаборатори з їх локальних копій цього проєкту. Можна організувати рев'ю цих змін і, наприклад, відхиляти їх, якщо вони з якихось причин не подобаються. Наприклад, надавати їх на подальшу доробку і чекати нової версії, яка буде надіслана в хмарне середовище для того, щоб прийняти її або знову ж таки відхилити. Недоліками, звісно, є те, що треба набагато більше місця на локальному диску для того, щоб працювати з копією проєкту, і не можна організувати послідовну нумерацію версій, як в Subversion, коли кожна нова версія, вона може просто бути пронумерована від одиниці і до максимальної кількості змін, зробленої на поточний момент. Наприклад, в Git версії нумеруються за допомогою хешів, які виглядають як MD5. Хеші, якщо ви з ними стикалися. Скоро ми їх побачимо в будь-якому разі. Для того, щоб працювати з Git, можна користуватися клієнтом командного рядка Git, можна користуватися різними візуальними програмами, які працюють з вікнами, такими як Source 3, яке доступне також під Windows, Tortoise Git теж доступний під Windows, і Smart Git або HQ під Linux. Особисто я, працюючи під Linux, найчастіше користуюся Git та GitKav, але це все залежить від вашої операційної системи та власних вподобань. Отже, далі я дуже коротко пробіжуся, може скіпну деякі слайди про Subversion, і ми перейдемо до Git. Власне, Subversion як програмна система організована наступним чином. Є клієнтський інтерфейс, який може бути або командним рядком, або віконним інтерфейсом, який звертається до клієнтської бібліотеки, і вона працює з робочою копією
проєкту. Далі є певні шари, які дозволяють організувати мережеву роботу. І, власне, є база даних, яка зберігає всю історію змін в репозиторії. Вона може базуватися на різних конкретних базах даних, наприклад, BerkeleyDB тощо. Робота виглядає наступним чином. Є репозиторії і є два користувачі, наприклад, у нього – Аліна і Борис. Вони на початку роботи вивантажують собі поточну версію репозиторію, яку ми позначимо літерою О. Далі вони над нею працюють, і в кожного з них з'являється своя версія цієї робочої копії. В Аліни А-штрих, в Бориса А-2-штриха. Далі нехай Аліна закінчила роботу першою і відвантажила свої зміни назад в хмарний сторідж. Далі в нас виникає проблема, що робити Борису. Якщо він просто завантажить свою версію в хмарний репозиторій, то ми втратимо зміни Аліни. Як розв'язати такий конфлікт? Ну, наприклад, ми можемо залочити репозиторій на той час, поки з ним працює Аліна. Тоді Борис, коли захоче зробити якісь свої зміни, він побачить, що репозиторій заблокований, і він не може з ним працювати, наприклад, отримати поточну версію. Він повинен дочекатися, поки Аліна закінчить роботу, вивантажить свою версію назад в хмарне сховище і розблокує репозиторій. Тоді він прочитає нову версію репозиторію і буде з нею працювати, так само заблокувавши репозиторій для інших користувачів. Які тут є проблеми? Можна забути розблокувати репозиторії для інших користувачів і піти на місяць у відпустку. Інша проблема може полягати в тому, що репозиторії, скажімо, складаються з 10 файлів, і Аліна збиралася працювати з файлом А, а Борис збирався працювати з файлом С. І насправді вони б робили зовсім незалежні зміни і ніяк один одному б не заважали. Але ми завчасно про це не знаємо. Є інша проблема, яка може при цьому виникнути, хоча формально зміни будуть виглядати незалежними, але якщо ми говоримо про роботу над серцями якоїсь програми, насправді зміни можуть бути потім виявитися залежними при компіляції, якщо ви змінюєте інтерфейси класів, які якось взаємодіють один з одним. Ну, але така схема роботи, вона зручна, коли ви працюєте з двійковими файлами. Наприклад, якщо в репозиторії лежать кілька фотошопних проєктів, тоді Аліна і Борис можуть спокійно з ними працювати незалежно один від одного. Є інша стратегія, як можна працювати одночасно з репозиторієм. Скажімо, Аліна і Борис отримують поточну версію репозиторію, працюють над ними, отримують власні версії. І знову ж таки, нехай Аліна встигла завершити роботу першою і завантажила свою версію на хмарне сховище. Далі, коли Борис хоче опублікувати свої зміни, він бачить, що репозиторій встиг оновитися, і виникає так званий конфлікт. В нього застаріла версія. Тоді стратегія Copy Modify Merge полягає в тому, що Борис завантажує оновлений репозиторій до себе з правками Аліни, і тепер він має локально в себе дві версії. Версію Аліни і свою. І тепер він може, переглянувши обидві версії, вирішити, як правильно їх скомбінувати в одну, отримавши ось версію А з зірочкою, і записати А з зірочкою назад в хмарне сховище. Таким чином ми розв'язали конфлікт версії вручну на стороні Бориса.
Це стратегія, вона досить безпечна в тому сенсі, що правки важко загубити. Вона дозволяє паралельну роботу великої кількості людей. Але її недоліком, звісно, є те, що правки, як правило, доводиться розв'язувати вручну і дивитися, чи не постраждало щось при цьому. Чи якісь питання до цієї частини? Здається, немає. Зрозуміло все. Окей. Тоді коротко по Subversion. В Subversion кожен коміт, який ви робите, створює так званий новий стан системи, який ми домовилися називати ревізією. І ми їх в Subversion нумеруємо просто натуральними числами. Порожній репозиторій має версію 0, далі перша його зміна – це номер 1, номер 2 – це одруківка. Тут має бути 3 тощо. Але при цьому варто зауважити, що різні ревізії, хоча вони можуть мати різні номери, не обов'язково означають, що фізично вони різні по вмісту файлів. Це стосується, власне, і Git теж. Скажімо, ви могли вручну замінити вміст файлів на якийсь старий, але все одно це буде нова ревізія, якщо ви її представили такою для конкретної системи контролю версій. Так, я зараз пропущу слайди, які показують, як вручну працювати з SVN. Якщо буде цікаво, ви просто зможете це подивитися в записі. Так, і переходимо до Git. Отже, тут знову представлена схема, як виглядає децентралізована система контролю версій. У нас є певний публічний репозиторій у вигляді хмарного сховища даних. І в кожного користувача є його локальна копія, з якою він переважно працює. І коли хоче, він публікує ці дані в загальному хмарному сховищі. Типова схема роботи виглядає наступною чином. Скажімо, в нас є якась нульова версія нашого проєкту, яка містить два файли А і Б. Далі ми зробили якісь зміни у файлі А. Файл Б залишився той самим. І в версії B Git запам'ятовує зміни, які були зроблені до цього файлу A. Далі так само ми можемо змінити файл B, зробити коміт, і Git запам'ятає, що файл A з оцього кроку на оцей не змінився, але файл B змінився, і зміни в ньому ось такі. Коли ми працюємо з Git, є поняття head для стану репозиторію. От коли ми лише почали роботу, якби вказівник head, він вказує на стан репозиторію, в якому у нас є поточні файли А і Б. Далі ми робимо якісь зміни. Цей вказівник head переміщується на версію 1. А для того, щоб адресувати попередній стан системи, ми додаємо цю галочку. Head з галочкою – це стан перед head. Так само, коли ми рухаємося до наступної версії репозиторію, для того, щоб адресувати перед попередню версію репозиторію, ми можемо додати дві галочки. Вже це все стосується того, як нам адресувати стани системи, які запам'ятовані, які були запам'ятовані в системі контролю версій, якщо ми знаємо, який стан є останнім. Git зберігає, як правило, нові версії файли, а не зміну між файлами. Це відрізняє його від Subversion. І якщо зміни не відбулося, він зберігає посилання на файли з попередніх версій. Таким чином, намагаючись оптимізувати
набір місце, яке необхідно для збереження репозиторію на локальному диску. При цьому Git також зберігає хеш для кожного коміту, для того, щоб перевіряти, чи є ці дані цілісними, і для того, щоб можна було посилатися на ці дані. Власне, посилання на конкретну версію даних виглядає як літероцифровий код SHA-1. Коли ми починаємо лише працювати з Git, нам треба його сконфігурувати. Якщо ми працюємо з командного рядка, власне, я саме таке буду показувати на наступних слайдах, оскільки налаштування через GUI воно буде залежати від того, якою програмою ви користуєтеся. Отже, перша конфігурація Git вимагає від нас задати імейл користувача і його ім'я, принаймні. Ці дані будуть використовуватися для того, щоб підписувати зміни до проєктів, з якими ви працюєте. Якщо ви є єдиним користувачем проєкту, звісно, це не важливо, але якщо не ви будете працювати в команді, то за цими даними буде відбуватися ідентифікація. Далі можна вказати, який є едитор за замовчуванням. В моєму випадку це Vim, який дозволяє записувати якісь текстові дані для Git. І програма, яка дозволяє переглядати зміни між текстовими файлами. В моєму випадку це Melt, але під Windows, скажімо, це може бути WinDiff тощо. Інші параметри часто є за замовчуванням, або воно вам пропонує їх брати за першої необхідності. Як встановити ці дані? Це можна зробити наступними командами: git config global username, наприклад. Ключ global вказує на те, що ви хочете зробити цю зміну глобально, яка буде використовуватися за замовчуванням. Так само можна робити налаштування, які будуть стосуватися лише конкретного Git-проєкту, в яких ви, наприклад, будете використовувати ваш корпоративний імейл замість персонального. Переглянути, якщо ви хочете зробити це для конкретного репозиторію, то пишете те саме, але без ключа global. І таким чином можна переглянути поточне значення налаштування, яке ви змінювали. Часто за замовчуванням, принаймні в Linux, основним редактором буде або Vim, або Nano. Власне, якщо ви працюєте на якійсь операційній системі, не обов'язково Windows, то варто переглянути, який текстовий редактор є встановленим за замовчуванням, оскільки Vim, наприклад, не дуже очевидно, якщо ви з ним ніколи не працювали. Як почати роботу? Ми можемо взяти проєкт, який вже зберігається на хмарному сховищі. Наприклад, якщо я хочу завантажити собі локальну копію певного проєкту, який зберігається на GitHub, то я виконую команду git clone і вказую адресу репозиторію, який я хочу завантажити собі локально. Це операція називається клонування. Воно щось пише, видає якусь інформацію про те, що файли завантажилися, і так далі. Або я можу ініціалізувати повністю локальний репозиторій, який не має відповідника на хмарному сховищі. Це робиться командою git init і назва репозиторію. При цьому створюється каталог, в даному випадку під назвою repo2, і в ньому є окремий прихований каталог git, який, власне, містить всю інформацію про даний репозиторій. Ми можемо перейти в цей каталог
створити в ньому якісь файли. І далі командою git add можна ці файли додати до відстежування в репозиторії. Якщо в нас є якийсь каталог, варто зауважити, ви в ньому можете мати 100 файлів, але при цьому відстеження стану змін буде лише за файлами, які ви конкретно вказали для Git. Дана команда каже, що треба відслідковувати стан файлу main.cpp. Все, що буде відбуватися з іншими файлами, якщо ви це не вказали явно, Git-ом буде ігноруватися. Подивитися поточний стан репозиторію можна командою git status. Наприклад, якщо ми працюємо з таким свіжим репозиторієм, воно вам скаже, що ви знаходитеся на гілці master або main, і воно вам скаже, що поки що нічого не було зроблено, ви маєте лише новий файл в цьому репозиторії. З чого репозиторій складається? В нас є робоча директорія або робоче дерево Working Tree, яке представляє собою ті файли, з якими ви безпосередньо зараз працюєте. Це каталог, який містить прикований каталог .git, і, власне, це те, з чим ви можете працювати. Так звана staging area або індекс – це набір інформації про те, що ви зараз зробили з робочою копією проєкту у порівнянні з тим станом, про який Git пам'ятав на попередньому кроці. Скажімо, ви завантажили собі репозиторій, внесли якісь зміни до файлів, але ще не зберігли ці зміни в репозиторії. На файлах ці зміни, звісно, можуть бути вже збережені на диску просто. Це називається індексом. І, власне, репозиторій Git, все те, що знаходиться в цьому прихованому каталозі Git, це база даних, яка містить інформацію про те, про історію проєкту і про всі зміни, які в ньому робилися. Робоча копія Working Directory отримується за допомогою команди checkout, яка відвантажує задану версію файлів з бази даних. Далі ви працюєте з цими файлами, робите в ними якісь зміни, і коли ви робите команду commit, ці зміни завантажуються назад в базу даних Git і фіксуються в ній, для того, щоб можна було з ними працювати далі. Ще покажу кілька прикладів, як відбувається робота з репозиторієм. Скажімо, в нас є каталог repo2, і в ньому є набір таких файлів libh, main.cpp і readme. Далі, я даю команду git add main.cpp libh. Це означає, що файли main.cpp і libh тепер будуть відслідковуватися гітом, як ті, в яких відбуваються якісь зміни, їх треба запам'ятовувати в базі даних. І після такої команди вони, власне, готові для того, щоб бути завантажені в базу даних. На цьому етапі, якщо я не давав такої команди на файл readme, зміни в ньому відслідковуватися не будуть. І далі, для того, щоб запам'ятати всі ці зміни в базі даних Git, мені треба зробити команду commit. В даному випадку ключ M вказує коментар до цієї версії проєкту. Тобто ви зберігаєте поточний стан проєкту, і до нього в базі зберігається коментар, в даному випадку одне слово «files». Ну, і якщо ми починали роботу з свіжим репозиторієм, в якому нічого не було на початку, то ви отримаєте повідомлення, що в базі створені вузли для файлів libh і main.cpp.
Далі я можу подивитися, внести ще якісь зміни і подивитися статус репозиторію командою git status. Воно каже, що ми знаходимося на guild cmaster. Що це таке, я покажу трохи пізніше. Воно скаже, що були зроблені якісь зміни в файлі main.cpp, і є один файл, зміни в якому на поточний момент не відслідковуються. Але його можна почати відслідковувати командою git add або git commit. Ключ A, він дозволяє включити зміни в усіх файлах до таких, що будуть відслідковуватися. Так, тут щось в мене пропало, перепрошую. Ну, добре, це не так важливо. Отже, якщо ми хочемо додати readme до репозиторію, ми знову ж таки користуємося командою git add readme, і команда git commit зберігає нову версію репозиторію до бази даних. В даному випадку вона зберігається з коментарем readme. В git вимагається, щоб все, що ви зберігаєте до бази, мало свій коментар, і це має бути рядок від 1 до приблизно сотні символів. Рекомендується робити осмислені коментарі до цих версій, оскільки далі вони будуть відображатися в списку змін, коли ви будете дивитися, які версії проєкту у вас взагалі є в базі даних, то в першу чергу ви будете бачити дату зміни і коментар, який ви надали до цього. Отже, і тепер, якщо ми хочемо зберегти в базу даних всі зміни, які ми зробили в проєкті, ми можемо зробити наступну команду git commit -a -m everything. Тоді всі зміни, які були зроблені в файлі main.cpp, в файлі readme, вони будуть записані в базу даних як єдина версія роботи над проєктом. Як виглядає робота з таким репозиторієм схематично? У нас є певний файл, і він може знаходитися в різних файлах. Скажімо, за замовчуванням в різних станах. Цей файл за замовчуванням знаходиться спочатку в стані untracked, тобто зміни в ньому не відслідковуються. Далі ми можемо його додати до репозиторію командою git add, і тоді стан цього файлу буде називатися stage. Тобто він прив'язаний до конкретного проєкту. І, відповідно, тоді він може бути або незміненим з попередньої версії бази даних, або ж зміненим. Коли файл знаходиться в стані stage, тобто його якась конкретна версія вже зафіксована в базі даних, ми можемо його з конкретного коміту взяти в робочу копію, і тоді він буде знаходитися в стані unmodified, оскільки його копія в робочій копії відповідає останньому стану в базі даних. Тепер, коли файл знаходиться в стані unmodified, ви можете його або видалити з проєкту, і тоді зміни в ньому перестануть відслідковуватися, або модифікувати, і він перейде в стан modified. І з цього стану його знову ж таки можна зберегти, оновити в базі даних, і він перейде в стан staged. Тепер варто зробити кілька технічних зауважень, як з якими ситуаціями можна стикнутися в Git. Ну, як з ним технічно працювати? Подивитися історію проєкту можна командою git log, і для того проєкту, для якого ми мали записи на попередніх слайдах, історія виглядатиме наступним чином. Є хеш коміту, це
такий великий рядок, за яким можна однозначно адресувати будь-який коміт в базі. Є автор цього коміту і є дата, коли він був зроблений. І коментар до цього коміту. Є якісь попередні коміти тощо. І першим відображається найбільше останній коміт, і вниз більш старі. Ми можемо порівняти стан бази даних на різних комітах. В консолі це можна зробити наступною командою git div, і тут ми вказуємо коміти, які ми хочемо порівняти. Ключове слово head вказує на останній коміт, якщо повернусь, на оцей. В даному випадку ключове слово head з цією галочкою вказує на попередній до head. І якщо ми дамо таку команду, ми побачимо, що в цьому коміті у нас були якісь зміни в файлі main.cpp, ну, якісь отакі. Можна також продивитися конкретні зміни за допомогою програми з вікнами, наприклад, meld або windiff. Тоді викликається git div tool і знову ж таки посилання на коміти, які ви хочете порівняти. В загальному випадку можна вказувати ці хеш. Хеші будь-яких комітів, які вам необхідні для порівняння. Коли є якісь зміни, їх також можна й відмінити. Скажімо, ми зробили якийсь останній коміт з коментарем some actions, і далі розуміємо, що ми зробили якісь дрібні помилки. Наприклад, забули додати один файл до цього коміту, або зробили одруківку в коментарі до цього коміту і хочемо це пофіксити. Для цього використовується команда amend. Наприклад, ми додали файл, який було забуто при коміті, і робимо команду git commit -- amend some actions. Ми бачимо, що ми відкотилися назад, і тепер можемо поновити роботу, зробити такий коміт, як нам хотілося на початку. Можна примусити git забути зміни, які були зроблені до конкретного файлу командою reset. Або просто їх всі відкинути, так що всі ваші зміни, які були зроблені, будуть затерті. Звісно, з цими командами треба працювати досить обережно, оскільки ви можете фізично втратити зміни, які робилися в проєкті. Хоча і вся ідея системи контролю версії полягає в тому, щоб всі зміни якось зберігати і мати можливість до них відкотитися в майбутньому. Вже тепер перейдемо до коментаря, як відбувається спільна робота. Ці хмарні репозиторії, з якими може працювати кілька людей, в Git називаються Bay Repositories. Вони можуть бути створені, звісно, і на локальному комп'ютері, тоді, наприклад, кілька людей з ними може працювати по внутрішній мережі, або бути створені на сервері, це неважливо. Ну, в даному випадку в мене є приклад, як вони створюються в локальному каталозі. Ці репозиторії мають на меті лише обмін даними між різними користувачами, не роботу з ними напряму. Отже, тоді, якщо створено такий проєкт, я можу його склонувати собі локально в локальний Git репозиторії, з яким вже можна працювати безпосередньо, робити якісь зміни, і далі, коли мені треба, публікувати ці зміни в цьому розшареному репозиторії.
Подивитися доступні розширені репозиторії для конкретного проєкту можна командою git remote. Вона вам каже, що є репозиторії під назвою Origin за замовчуванням, і можна подивитися фізичну адресу цього репозиторію за допомогою ключа V, де воно знаходиться. І в даному випадку це означає, що цей Origin доступний як для видобутку даних зі сховища локально, так і для того, щоб публікувати свої зміни в цьому спільному репозиторії. Конкретний локальний репозиторій може адресувати кілька віддалених. Для цього ви можете додати віддалений репозиторій командою new remote. І тоді у вас буде кілька репозиторіїв, в яких ви можете опублікувати зміни одночасно. Тут варто зауважити, що ключове слово Origin є назвою такого спільного репозиторію за замовчуванням, яке зазвичай з'являється. І якщо треба отримати дані з віддаленого репозиторію, то користуються командою fetch і вказують назву віддаленого репозиторію, з якого треба видобути дані. Для того, щоб опублікувати свої дані у віддаленому, використовують команду push. Вказують назву віддаленого репозиторію Origin і гілку, в яку буде відбуватися публікація. Гілка за замовчуванням може не вказуватися або вказуватися лише перший раз. Як правило, вона називається або мастером, або мейном, дивлячись, яким хмарним сховищем ви користуєтеся, скажімо. Зараз все частіше використовують main. Отже, і наостанок, що варто описати про Git, це гілки. Гілки – це, так би мовити, спеціальна ідея в Git, яка дозволяє одночасно мати кілька різних версій вашого проєкту і працювати з ними паралельно. Будуть існувати незалежно. Виглядає схематично це наступним чином. Нехай в нас є певний перший стан проєкту, який ми називаємо C0. Далі ми зробили в ньому якісь зміни, і цей стан проєкту буде називатися C1. Тепер вказівник head буде вказувати нас на C1. Зробили ще якісь зміни, створили стан проєкту C2 тощо. І весь набір оцих послідовних змін – це є гілка, яка за замовчуванням називається master або main. Далі ми можемо створити незалежну копію стану цього проєкту. Наприклад, якщо ми говоримо про програму якусь, то в мастері ви можете зберігати серці програми, які вже відлагоджені і можуть використовуватися користувачами. Далі ви хочете зробити якісь зміни в цій програмі, додати нову фічу або зробити багфікс тощо. Ну, це не варто, звісно, робити в тому коді, яким можуть зараз користуватися ті, хто робить за допомогою вашої програми якусь свою справу, оскільки ви не знаєте завчасно, чи одразу все зробите правильно, чи ні. Тому варто зробити копію цього проєкту і працювати з ній, і лише потім опублікувати її в гілці мастери, яка буде доступна іншим користувачам. Тому на цьому етапі я буду робити копію цієї гілки і назву її фіча. Робиться це наступною командою. git checkout -b фіча. Тут фіча є назвою гілки, на яку я просто буду далі посилатися. Я в цій гілці можу зробити якісь нові зміни, і стан репозиторію буде якийсь новий C3. При цьому мій вказівник head буде тепер вказувати на C3. Я можу продовжити робити якісь зміни, перейти в стан репозиторію C4. При цьому ті, хто буде звертатися до гілки master, вони будуть бачити C2.
А C4 буде доступно лише тим, кому дозволено бачити гілку фічі. Тепер уявимо собі ситуацію, що поки ми працювали над новими фічами в програмі, користувачі нам повідомили про те, що в програмі є баг. Для того, щоб нам його пофіксити, треба повернутися на гілку master. Це робиться командою git checkout і назва гілки, в яку ви хочете повернутися, в даному випадку master. І тоді вказівник head перейде знову на стан репозиторію C2. Для того, щоб виправити помилки в програмі, ми створюємо нову гілку під назвою hotfix. Git checkout-b hotfix і починаємо працювати з нею. Таким чином у нас виникає новий стан репозиторію, який ми називаємо C5. Гілка master все ще закінчується станом C2, в фічі стан C4, а ми зараз працюємо зі станом C5. Потім, як щойно ми виправили всі помилки, про які нам вказали користувачі, ми можемо опублікувати їх в гілці master. Це робиться певним набором команд. І таким чином гілка master тепер буде закінчуватися на стані C5. Гілка hotfix просто злита з мастером в даному випадку. І в найпростішому випадку злиття двох гілок робиться командою git merge, коли ви переходите на гілку master і кажете, з якою гілкою її треба злити. В даному випадку git merge hotfix. Такі прості команди працюють не завжди, інколи треба робити додаткові рухи для того, щоб впевнитися, що ліквідовано всі конфлікти між файлами в різних версіях проєкту. Але в найпростішому випадку це працює. Отже, і тоді ми можемо спокійно повернутися до гілки фічі і продовжити працювати з нею. Ну, а гілка hotfix сама по собі може бути видалена тепер як непотрібна. Отже, ми повертаємося до гілки фічі і за необхідності робимо в ній якісь додаткові зміни, повертаємося на мастер і зливаємо гілку мастер з гілкою фічі. І переходимо в новий стан проєкту C6. І таким чином дерево змін проєкту матиме ось такий вигляд. Таке дерево ви можете бачити, наприклад, в програмі Git-K, яка вам буде малювати список змін в проєкті та відповідні коментарі до них. І гілка фіча тепер, як не потрібно, може бути видалена. Коли ми зливаємо різні гілки, то можуть виникнути так звані конфлікти злиття або merge conflicts. Скажімо, у вас є файл, який ви модифікували, там, main.cpp. І в різних версіях робочої копії ви модифікували один і той самий рядок в цьому файлі, таким чином, що неможливо автоматично визначити, як можна поєднати ці зміни. Тоді при спробі злиття версії ви отримуєте наступне повідомлення. Власне, воно вам скаже, що Automatic Merge failed, і, будь ласка, подивіться на файл main.cpp. Якщо ви його відкриєте, то в ньому буде наступна модифікація. Int main arcser char argv – це той рядок, який був однаковий в обох версіях. Далі воно каже, що в гілці main в наступному рядку була команда stdcout щось, а в гілці фіча в цьому місці була команда stack customer customer.
І нам треба тепер вручну визначити, яка з цих версій є більш коректною, і видалити зайві рядки. Наприклад, якщо оцей код ми хочемо бачити в фіналі, то оцей і оцей рядок я вручну видаляю і кажу Git, що тепер стан файлу такий, яким він має бути. Ось, власне, коли відбувається merge конфлікт, то Git сигналізує нам список файлів, в яких треба щось виконати. Воно маркує таким чином проблемні місця, і ми повинні руками вибрати ту версію, яка буде вважатися фінальною. І наприкінці цього ми робимо коміт цих змін в репозиторії. Отже, на цьому, власне, можна підсумувати тему контролю системи версії, що є принципово дві ідеї, як з ними працювати. Це централізовані та децентралізовані системи контролю версій. І Git якраз відноситься до децентралізованих. Ми дуже коротко розглянули Subversion, більш детально Git, і попрактикуватися з Git, подивитися, що таке B-repositories, які якраз дозволяють командну роботу, я залишаю на самостійне опрацювання. Які є питання? Так, здається, зрозуміло все. Ну, треба попрактикуватися, так. Я підозрюю, що у вас буде якраз якийсь воркшоп з практикумом. Ну і можливо, якраз він відбудеться ті тижні, поки я буду відсутній. Про воркшоп це от IT Academy, чи що там було? Чи можливо. Ага. Отже, ми повертаємося до нашої сьогоднішньої основної теми – це шаблони проєктування. Минулого разу ми закінчили на класифікації шаблонів, які вони є. Це ідіоми, архітектурні, породжувальні, структурні, поведінкові та специфічні до конкретних задач. Далі ми, зокрема, зосередимося на усій групі, виділеній чорним. Але перед тим, як починати бесіду про конкретні шаблони проєктування, власне, варто розглянути приклад, коли вони можуть знадобитися. Як відрізняється код, написаний без шаблонів, від коду, який написаний з шаблонами, в чому можуть бути переваги, в чому недоліки. Отже, розглянемо наступний приклад. Нехай ми працюємо у певній фірмі, яка розробляє симулятор качок. І у нас є набір качок, які можуть трохи по-різному себе поводити. Тоді, нехай в нас є селезень, мандаринка і гумова качка. Для всіх них можна виділити певні загальні властивості, що вони вміють продукувати певний звук, вони принципово вміють плавати, але те, як вони будуть відображатися на екрані, це залежить від конкретної качки. Селезня треба малювати по одному, гумову качку треба малювати по іншому. Тоді найпростішим варіантом може бути реалізація наступної ієрархії класів. У нас є батьківський абстрактний клас Duck, який містить реалізацію методів Quack і Swim, але методи Display залишаються на реалізацію класом нащадкам Mallard, Mandarin або Rubber Duck. Нагадайте, будь ласка, що означає отака стрілочка? Це те, що він підклас від класу. Ну, клас нащадок, краще так сказати. Так. Отже, це якась наша от поточна версія цього симулятору. Але життя не стоїть на місці, як правило, необхідно робити якісь зміни. І в даному випадку нашою наступною задачею є додати цим качкам властивість польоту.
І зробити насправді це можна багатьма різними способами. Деякі з цих способів будуть більш зручні, деякі менш зручні. І от їх давайте розглянемо. Найпростішим, що можна зробити, це додати абстрактний метод fly в батьківські класи і залишити його реалізацію на класи нащадки. Якщо це єдина зміна, яка планується в майбутньому, це досить непоганий варіант, який потребуватиме насправді невеликих змін та efforts від програмістів. Але можна стикнутися з певними проблемами. Наприклад, гумова качка принципово літати не повинна, тому наявність методу fly в класі для гумової качки може бути, як то кажуть, misleading. Тобто, що ми маємо зробити з цим методом? Або він каже, що принципово все ж таки наша качка буде літати, або ми можемо просто залишити цей метод з порожньою реалізацією, що при його виклику нічого не відбуватиметься, наприклад. Якщо програма невелика, то принципово це можна зробити, просто пам'ятаючи, що метод fly викликати для гумової качки сенсу немає, він нічого не зробить. Але якщо проєкт досить великий, над ним працює кілька людей, і, наприклад, планується ще до нього залучати когось в майбутньому, то наявність цього методу вона буде дещо порушувати хороші норми проєктування класів. Оскільки, якщо у вас є написаний якийсь метод, то текст програми повинен читатися зручно для інших програмістів. Rubber duck fly, то щось має відбуватися при цьому. Якщо ми в майбутньому захочемо якось розширювати функціонал нашої програми, то може статися так, що програма буде занадто складною. Наприклад, ми хочемо додати різні можливі різні варіанти того, як ці качки плавають. Гумова качка буде плавати по одному методу, живі качки по іншому тощо. І при цьому можуть виникати різні непередбачувані на початку комбінації функціоналів, методів, які відповідають за властивості польоту або за властивості плиття тощо. Наприклад, та сама гумова качка раптом може зробитися літаючою, якщо ми до неї якось застосуємо квадрокоптер, наприклад. Що робити з таким великим набором різних функціоналів, які можуть статися в конкретних реалізаціях качок? Власне, найбільш очевидною ідеєю, що з цим можна зробити, це намагатися зробити декомпозицію можливостей, які в нас є, і виділити їх в окремі підкласи та намагатися зробити їх правильну комбінацію. Отже, спробуємо виокремити типові поведінки качок за допомогою двох інтерфейсів. Один інтерфейс буде описувати принципову можливість видавати качкою звук. Інший інтерфейс буде принципово описувати можливість польоту для качки. Отже, якщо наш клас DAC імплементує інтерфейс Quack Behavior, то це буде означати, що він десь якось повинен мати містити реалізацію методу Quack. Якщо клас імплементує інтерфейс Fly Behavior, то має бути якась імплементація методу Fly. А яка саме? Подивимось. Ну і, власне, які в нас можуть бути варіанти. Може бути два типи звуків, які ми застосовуємо до качок. Качка може мовчати. Або можуть бути різні варіанти того, як ми описуємо польот. За допомогою гукрил, відсутність польоту або за допомогою джетпаку. Отже, тоді UML-діаграма нашого проєкту може виглядати наступним чином. Клас качки імплементує два інтерфейси – Quack Behavior і Fly Behavior. І тут в нас
є наступні поля і методи. Власне, поле, яке відповідає за те, який звук видає качка та як вона літає, описується об'єктами quack behavior і fly behavior відповідних класів. І ми можемо записати ці поля за допомогою сеттерів. Set quack behavior і set fly behavior, в які передаються об'єкти, які імплементують оці інтерфейси. І далі в нас є методи quack і fly, які викликають спеціальні поля quack і fly з цих інтерфейсів. Ну і, власне, далі ми реалізуємо вже конкретних качок, які будуть мати власні візуальні репрезентації. От. І насправді щойно та декомпозиція, яку ми описали, відповідає шаблону стратегії, який ми будемо розглядати трохи пізніше. Чи є запитання до такої декомпозиції? Це зараз був досить важливий момент. Ну от подивитися, як це виглядає в коді, тому що я трохи не розумію, як це робиться. Власне, оці от інтерфейси. Тобто, коли я робив домашку, щось я з ними не стикався. Ну, інтерфейс в Питоні – це досить штучна конструкція, просто тому що Питон не є чисто ООП, чисто функціональною мовою програмування, він собі набрав багато від різних мов. Інтерфейс – це, власне, декларація того, що тут повинні бути певні методи. От і все. Тобто, якщо ви кажете, що мій клас імплементує інтерфейс Quack Behavior, то ви гарантуєте, що тут буде наявним в даному випадку метод Quack. Тобто, коли ми створюємо цей саб-клас, чи коли це, це основний клас, так? Тобто DAC. Це основний клас, ми туди імплементуємо цей Quack Behavior якось. Ну, ми, якщо ми говоримо, що DAC імплементує оцей інтерфейс, це означає, що ви зобов'язані написати тут метод quack. Ну, це ж просто, по суті, оцей от інтерфейс, це, по суті, просто метод у основному класі, ну, в який ми придаємо не зовсім параметри. Це не метод, а це декларація того, що метод повинен бути наявний. Угу. Тобто, якщо щось імплементує певний інтерфейс, то ви гарантуєте, що елементи цього інтерфейсу обов'язково наявні в основному класі. Це лише декларація про наміри, якщо можна сказати так. Ну, треба подивитися, як воно так виглядає. Ну, з цим ми, якщо повезло, навіть сьогодні покраємося. І в гіршому випадку на наступній зустрічі. Отже, і тепер ми можемо вже, власне, перейти до конкретних шаблонів. Вже найпростішими шаблонами, якщо пам'ятаєте попередню класифікацію, є ідіоми, які просто кажуть нам якусь дуже просту ідею. Скажімо, корисною ідіомою є пізня або лейзі ініціалізація, яка каже, що створити об'єкт не обов'язково тоді, коли ми його декларуємо. Якщо він досить коштовний за ресурсами для створення, то ми можемо відкласти власне ініціалізацію на тоді, коли цей об'єкт понадобиться в роботі, порівняно з місцем, де ми його оголосили в коді. Це зручно показати на прикладі Wolfram математики. Сподіваюся, що ви базово з нею трохи знайомі. В математиці пізня ініціалізація реалізується такою сигнатурою двокрапка дорівнює, що означає в термінах математики відкладена ініціалізація. Ми оголосили таку функцію f від x а x квадрату. Якщо ми тепер її викличемо з якимось аргументом, наприклад, двійкою, то буде а на 2 в квадраті, тобто 4. І далі конкретний обрахунок числа а буде залежати від того, коли ми його назначимо. Скажімо, якщо ми назначимо а рівним 0,5 і викличемо знову цю функцію, то воно порахує цей вираз 4а зі значенням а 0,5. Буде двійка.
Якщо ми в якийсь інший момент часу призначимо А рівним 2, то цей вираз, будучи викликаним знову, брахує його для нового значення А, і ми отримуємо 8. Таким чином, визначення, чому дорівнює цей арифметичний вираз, відбувається лише тоді, коли ви безпосередньо до нього звертаєтеся, а не відбувається обчислення його на початку. І формально в даному випадку ця функція f має параметр a, який ви можете визначати незалежно від x. І ви його не оголошуєте тут явним чином. Ця ідіома корисна для наступних породжуючих шаблонів, які ми зараз почнемо обговорювати. Це будівельник, різноманітні фабрики та одинак. Власне, породжуючі шаблони – це таке сімейство шаблонів проєктування, яке допомагає нам абстрагувати ініціалізацію об'єктів та породження якихось наборів об'єктів від того, що конкретно ми ініціалізуємо. Власне, їх варто використовувати тоді, коли у вас є певні сімейства об'єктів з якимись фундаментальними поведінками, і ви хочете мати можливість незалежно якось їх генерувати, при цьому зберігаючи специфічні їх риси. Або коли треба зібрати якийсь складний об'єкт, поведінка якого буде визначатися багатьма деталями, які можна описати більш простими об'єктами, тощо. Ну, власне, прикладом такого може бути, от у вас є віконний інтерфейс, в ньому є набір кнопок чи полів ведення даних, і в різних місцях вони виглядають по-різному, на різних, скажімо, операційних системах вони теж можуть виглядати по-різному, і таким чином генерувати набори кнопок та полів ведення даних можна одним із породжуючих шаблонів. Для того, щоб описати процес, власне, генерації об'єктів єдиним чином. Почнемо з шаблону під назвою «Одинак». Він найбільш простий ідейно, не завжди простий у імплементації, ну, але ми це зараз розглянемо. Скажімо, бувають ситуації, коли треба гарантувати, що певний об'єкт існує в програмі лише в одному екземплярі. Це можна робити по-різному. Можна, наприклад, оголосити певну змінну в коді, і просто слідкувати, щоб вона була створена, ініціалізована лише один раз. Ну, прикладом таких змінних можуть бути дескриптори, які відповідають за звернення до бази даних, до файлової системи тощо. Ну, якщо ви працюєте з великою програмою, скажімо, і вона працює з віддаленою базою даних, яка є одна єдина, то очевидно, що об'єкт, який дозволяє з нею працювати, варто теж мати в одному екземплярі для того, щоб бути впевненим, що не відбуватиметься ніяких конфліктів читання запису, наприклад. Вже, ну, з одного боку, це можна було б зробити просто глобальною зміною, яку, як сподіваюсь, пам'ятаєте, не радять створювати у великих проєктах. Але проблема будь-якої глобальної зміни, що її можна незалежно ініціалізувати в різних місцях коду. Ну, наприклад, ви винесли ініціалізацію цієї зміни в певну функцію, але ця функція може викликатися в різний час, в різних місцях коду, і треба якимось чином контролювати, щоб ініціалізація відбулася лише один раз під час роботи програми. Це можна робити вручну, там, створюючи якісь додаткові булівські змінні, наприклад, змінюючи їх значення з true на false чи навпаки тощо. Але можна це автоматизувати за допомогою OOP. Власне, ML-діаграма шаблону «Одинак» може виглядати наступним чином. У нас є клас для об'єкту, який ми хочемо мати виключно в одному екземплярі. І в нього є приватна змінна, яка відповідає тій сутності, з якою ми хочемо працювати, ну, наприклад, дескриптор бази даних.
І в цього класу є приватний конструктор. Тобто цей конструктор ми не можемо викликати власноруч. А зовні для користувача доступний лише метод getInstance, який нам повертає цей дескриптор назовні. І до цього класу можуть звертатися клієнти для того, щоб надати запит до цього дескриптору і з ним вже працювати надалі. Якщо розглядати реалізацію в C++, це може виглядати наступним чином. У нас є клас Singleton. В нього є приватний статичне поле instance і є приватний конструктор, який в даному випадку нічого не робить. Є публічний статичний метод instance, який повертає нам це поле instance. Пам'ятаєте, що таке статичні поля та методи? У нас є приватні, публічні, protected, а ще є статичні, які роблять щось з геть іншим. Ну, це вже перебор. Коли ми говоримо про звичайні поля і методи, вони належать конкретному об'єкту класу. Статичні належать класу взагалі, а не конкретному об'єкту. Тобто, якщо ми створимо об'єкт класу Singleton, то звернення до методу instance, воно не буде від нього залежати. Цей метод оголошується для класу взагалі, а не для конкретного об'єкту цього класу. Тобто це глобальна зміна, але для класу? Так. Тобто якщо в началі класу там, написати, наприклад, ім'я дорівнює там чомусь, то воно для всіх екземплярів буде одним тим самим. Так. Власне, тоді скільки б об'єктів класу Singleton ви не створили, в них все одно буде одне спільне поле instance в даному випадку. Бо воно оголошене для класу взагалі, а не для конкретного об'єкта. Тоді як можна працювати з таким Singleton? На початку ми це поле instance ініціалізуємо порожнім вказівником. І в конструкторі ми робимо, перепрошую, не в конструкторі, а в цьому методі instance, ми робимо перевірку. Якщо instance поле було порожнім, тобто це 0, то ми ініціалізуємо його і повертаємо. Якщо ж воно вже було ініціалізовано, то ми в цей if не заходимо і одразу повертаємо instance, як воно є. І використання в мейні, воно може виглядати наступним чином. Тобто я в даному випадку виводжу на консоль адресу в пам'яті, яка відповідає instance. Ну, якщо код запустити, то воно друкане щось таке на консолі. Так. Чи є запитання до цього прикладу? Ну, суть ясна. Отже, давайте ще якийсь приклад розглянемо. Ну, наприклад, що в нас ще може бути в єдиному екземплярі? Якщо в нас є якась країна, то президент, як правило, в неї теж один. І на президента можна покласти необхідність підписувати якісь документи. Програма, яка реалізує таку взаємодію, може мати наступну репрезентацію в вигляді email. Є клас документу, який можна підписати. І, власне, є клас президента, який вміє підписувати документи і має список документів, які він підписав. Отже, тоді ми маємо якось в коді гарантувати, що цей президент є єдиний, які би звертання до об'єктів класу президент ми не робили. Якщо, знову ж таки, писати все в C++, це може виглядати наступним чином. У нас є клас документ, який має якісь поля, які дозволяють нам оперувати власне дію підпису. Там, скажімо, підписати, викликаєш метод sign,
та поінформувати, чи підписаний цей документ методом із Signed. І далі є клас президенту, який реалізує Singleton. Власне, в нас є статичне поле президент, яке ми можемо ініціалізувати тоді, коли нам треба. Є список документів на підпис і є метод підпису конкретного документу. Отже, як може тоді виглядати програма? Ну, знову ж таки, ініціалізація президента виглядає так само, як і в попередньому прикладі. Спочатку ми присвоюємо цьому інстанс порожній вказівник. Далі, коли перший раз нам треба скористатися президентом, воно перевіряє, чи було це поле ініціалізовано. Якщо ні, ми його ініціалізуємо. Якщо вже було, то одразу повертаємо користувачу це поле. І, власне, метод sign, він звертається до того, до документу, який треба підписати. Тоді робота може виглядати наступним чином. Ми створюємо документ для підпису, звертаємося до Singleton президент для того, щоб підписати документ, і далі інформуємо користувача на консолі, чи було документ підписано. Ну, якщо так зробити, то насправді документ буде підписаний. Як і в майже усього в нашому житті, в шаблону 1АК є переваги та недоліки. До переваг, безумовно, можна віднести те, що такий шаблон гарантує єдиність екземпляру класу. Якщо ви такий код написали, то ви завжди будете звертатися до одного і того поля з будь-якого місця програми, без варіантів. Він створює глобальну точку доступу до цієї сутності Singleton, яку в ній приховуєте, і він дуже легко може реалізувати ідіому пізньої ініціалізації, ну, власне, як щойно ми її робили. Більш того, Singleton можна робити як підклас для того, щоб реалізовувати ним якусь частину глобального функціоналу. До недоліків можна віднести, ну, частково те саме, що було є перевагою. Цей шаблон має одразу подвійну відповідальність і за єдиність екземпляру класу, і за глобальність точки доступу. Ну, принципово цей підхід вважається не оптимальним, не найбільш оптимальним в ОП, ну, але тим не менш. З іншого боку, якщо програма є багатопоточною, можуть виникати специфічні нюанси правильної реалізації Singleton для того, щоб він працював у багатопоточній версії. І можуть бути певні складності при тестуванні програми, ну, наприклад, які треба буде вирішувати створенням спеціальних об'єктів заглушок, які будуть імітувати частину якогось функціоналу, коли ви тестуєте, власне, реалізацію Singleton. Ось, ну і таким чином варто підкреслити, що чиста реалізація Singleton, вона не в усіх практичних задачах може виглядати оптимально, насправді. Ось, ну, з приводу багатопоточності, ну, можна зауважити, що ось такий варіант коду в C++ 11 вважається більш оптимальним. Ну, це просто для ваших нотаток. Варто показати також приклади, як може бути виконано спадкування з врахуванням Singleton. Скажімо, ми пишемо програму, яка повинна вміти працювати з різними файловими системами. Ну, наприклад, для того, щоб бути запущено на різних приставках чи різних операційних системах. Для файлової системи ми повинні вміти щось читати з неї і щось записувати. Файлова система – це щось таке, що завжди існує в одному екземплярі, коли ми запустили програму. І тоді варто код, який відповідає за роботу з різними варіантами файлових систем, винести в класи нащадки
І можна це зробити наступним чином. У нас є клас File System, який реалізує Singleton. Власне, це ви бачите за наявності статичного методу instance публічного. І конструктор, який прихований від зовнішнього користувача. А, до речі, я тут забув крапку з комою. І ми створюємо два класи нащадки, які реалізують конкретні варіанти файлових систем і імплементують метод read і write. Тоді метод instance може бути реалізований, наприклад, наступним чином. Вам такий синтаксис знайомий при процесорі? Мені не дуже. Ну, в C++ передбачено передбачено можливість давати спеціальні команди компілятору. Власне, коли ви пишете DS include або DS define, це команди компілятору, які стосуються так званого препроцесору. Тобто спочатку компілятор переглядає всі команди препроцесору, виконує їх, а потім вже починає компілювати код. І ось такі команди if, elif, and if, наприклад, вони дозволяють робити компіляцію лише того коду, який ви хочете в даний момент. Ну, конкретно, якщо ви оголосили десь змінну платформу і присвоїли значення PS3, такий код, тоді компілятор скомпілює лише код, який стосується до цієї гілки іфу. А оцей код буде проігнорований. Тобто ви можете таким чином казати, який саме з кодів компілювати. Це може бути зручно тоді, коли програма в коді виглядає майже однаково, наприклад, під Linux і Windows, але є кілька нюансів, які залежать від платформи. І замість того, щоб мати два паралельні проекти для Windows і Linux, ви можете приховати цей невеликий функціонал в коді за допомогою препроцесорів. Ну, скажімо, я таким періодично користувався, коли мені треба було написати програму, яка могла б працювати або на MPI, або на CUDA. Власне, там була велика кількість однакового коду, який відповідав за взаємодію з користувачем, і лише невеликий код, власне, обчислень, який запускався або на MPI, або на CUDA. І от що саме компілювати, я приховав в таке розгалуження. Варто також показати варіанти, як можна примусово відслідкувати, що ініціалізація об'єкту відбудеться лише один раз саме програмістом. Для того, щоб бути впевненим, що ви написали ініціалізацію в коді лише один раз. Є так звані команди assert. Ну, всі C++ воно так і виглядає. Це спеціальний макрос, який перевіряє істинність виразу, в який в нього передано. І якщо він не істинний, то робота програми переривається з певним повідомленням. Воно часто використовується для того, щоб відлагоджувати програми. І в даному випадку поміщення assert в конструктор може вам допомогти відслідкувати, чи відбувалася ініціалізація раніше, чи ні, за допомогою цього флагу зміною initialized. Розширити ідею синглтону можна в шаблоні Multiton, який дозволяє зберігати набір екземплярів. Власне, звертатися до конкретного екземпляру тоді можна по спеціальному ключу. Якщо всередині цього класу реалізувати щось на кшталт словника. З Python ви маєте знати dictionaries. Коли ви звертаєтеся до певного
певної структури даних, яка виглядає як масив, але адресація в цьому масиві відбувається не за допомогою послідовного набору чисел від 0 там, до 10, наприклад, а за якимись довільними об'єктами, наприклад, за рядками. Тоді ви в метод getInstance передаєте ключ, за яким ви хочете звернутися до чогось, і просто дивитеся, якщо за даним ключом вже було щось ініціалізовано, то ви повертаєте дану сутність. Якщо її ініціалізовано не було, то ініціалізуєте і повертаєте. Чи є питання якесь до синглтону та мультитону? За їх ідеєю? Та немає, здається. Добре, тоді їдемо далі. Власне, ще раз розширити цю ідею можна на те, щоб кешувати об'єкти з великою створенню вартість, з великою вартістю створення. Ну, власне, в реальному житті це може ілюструватися, скажімо, каршерінгом чи якимись системами керування ресурсами. Безпосередньо в програмуванні такими об'єктами з високою вартістю створення можуть бути складні запити до баз даних, які потребуватимуть, скажімо, тривалого часу обробки в базі даних або тривалого часу збірки в відповіді для клієнта тощо. От. Ну і таким чином, якщо реалізувати кешування якихось запитів, наприклад, на стороні веб-магазину, то можна спрощувати, скажімо, зменшувати час видачі результатів клієнту, який запитує, який повторює популярний запит з приводу якихось товарів. Отже, виглядати в OML це може наступним чином. У нас є певна сутність під назвою пул об'єктів, яка зберігає масив тих об'єктів, які можуть перевикористовуватися. І в нас є на додачу до getInstance два методи acquire і release, які дозволяють створити певний об'єкт з великою вартістю створення та звільнити ресурси, які він займав. І таким чином у нас ці об'єкти reusable, вони можуть створюватися тоді, коли вони потрібні, жити певний час після того, як вони були створені, і звільнятися від ресурсів пізніше. Ну, а клієнт робить запит. Власне, процедура такої роботи може бути проілюстрована наступним чином. Та якщо ви, як науковець, приїжджаєте в якийсь новий інститут з коротким візитом, вам повинні там надати місце для роботи. Ну, це може включати стіл, стілець та комп'ютер. Поки ніхто не приїхав, вони лежать десь на складі. Якщо не з'являється новий гість, то ця фурнітура, комп'ютер, вони дістаються зі складу, встановлюються в конкретному офісі, і ви з ними працюєте. Як ваш контракт скінчився, воно повертається на склад і чекає наступного відвідувача. Таким чином, пулом об'єктів є склад меблів та комп'ютерів. Ну, а завхоз, власне, відповідає за те, щоб надавати їх новим користувачам і звільняти ресурси, коли ці користувачі їдуть додому. В пітонівському коді це можна проілюструвати наступним чином. У нас є клас reusable, який можна ініціалізувати певним набором об'єктів, який можна якось, перепрошую, ініціалізувати. І це буде та наша сутність, яка репрезентуючись з великою вартістю створення. І є клас пул об'єктів, який керує доступом до них. Скажімо, на початку ми створюємо колекцію цих об'єктів. І далі, коли користувач звертається до пулу об'єктів, ми повертаємо об'єкт зі складу методом pop. І коли цей об'єкт більше не потрібен користувачу, ми повертаємо його назад на склад. Власне, робота може виглядати наступним чином. Ми створили масив з трьох елементів. Далі
надали запит для перших двох елементів з цього масиву. Один із них повернули назад і знову запитали на видачу. Ну і тоді код роботи такої програми може виглядати наступним чином. Тобто ми забрали один об'єкт, забрали другий об'єкт, повернули його назад, знову надали запит на сховище і отримали його для подальшої роботи. Перевагами цього шаблону є те, що він дозволяє організувати роботу у досить продуктивний спосіб в сенсі використання ресурсів. Він досить простий у створенні та масштабуванні на велику кількість ресурсів, якими треба керувати. Але серед недоліків, ну або, скоріше, нюансів, за якими треба слідкувати, варто відзначити те, що в об'єктно-орієнтованому підході об'єкти репрезентуються посиланням на місце в пам'яті. Тобто, коли ви надаєте комусь об'єкт в користування, внутрішній стан цього об'єкту може якось непередбачувано змінитися, і якщо ваш пул об'єктів повинен гарантувати певний внутрішній стан, то по поверненню об'єкту з використання цей стан треба відновлювати, і за цим треба слідкувати власноруч. От. Ну і якщо мова йде про багатопоточне програмування, то там, можливо, буде необхідно застосовувати якісь спеціальні трюки для того, щоб гарантувати, що один і той самий об'єкт не буде одночасно використовуватися в різних потоках і областях пам'яті, скажімо. Чи є якісь питання до цього? Немає. Добре. Тоді йдемо до наступної ідіоми проєктування – фабрика. Власне, фабрика, ну що це таке? Є певний продукт або набір продуктів, і ми просто його створюємо, коли є для цього запит. Вже в найпростішому випадку ця ідіома може реалізуватися наступним класом. У нас є певний клас, який просто репрезентує певний продукт собою. В даному випадку це просто якесь число. І метод generate, який повертає наступний продукт в лінійці, в даному випадку це випадкове число, репрезентує собою таку фабрику, яка виробляє певний продукт. В даному випадку це набір, послідовний набір випадкових чисел. Як ця ідома може далі застосовуватися в більш конкретних проєктах? Скажімо, є певні об'єкти, які дуже схожі за своїми характеристиками, але, можливо, якийсь окремий нюанс в них може різнитися. Тоді можна застосувати шаблон під назвою «фабричний метод». Виглядає це наступним чином. У нас є певні лінійки продуктів, які реалізують один і той самий інтерфейс продукту. Тобто набір методів в цих класів однаковий, але що відбуватиметься, коли ви будете викликати ці методи, воно буде залежати від того, чи працюєте ви з продуктом А чи з продуктом Б. І питання в тому, як організувати створення об'єктів відповідних класів за вимогою. Ми можемо написати спеціальний клас, який буде виконувати операції над об'єктом для того, щоб встановити їх правильний внутрішній стан. Отже, і для лінійки продуктів А ми можемо написати фабрику Creator A, і для лінійки продуктів B, відповідно, набір фабрику B. І для обох цих лінійок будуть якісь спільні операції над створенням цих продуктів, які приховані в методі SumOperation. І є щось, що їх робить суттєво відмінними, і це приховано в методі factory method, який вже реалізується в конкретних фабриках. А цей метод SumOperation, він може бути реалізований в батьківському класі, оскільки він спільний для обох лінійок продуктів.
В коді це може виглядати наступним чином. Ну, наприклад, в нас є набір класів, які якось характеризують будівлі. Будівля може бути палацом, може бути фортецею. І, відповідно, вони будуть різнитися типом стін та захисту, який на ці стіни накладається. Отже, в нас є клас, який описує продукт, власне, будівля якась, яка характеризується конкретними стінами і конкретним захистом. Далі ми можемо реалізувати різницю в стінах та захисті за допомогою окремих класів, які якось будуть це описувати. Скажімо, клас Default Walls інформує користувача, що це звичайні стіни або це якісь підсилені стіни. І так само, чи є захист, чи нема захисту. Далі ми можемо реалізувати, власне, фабрики. Фабрика, яка будує палаци, вона буде мати методи, які присвоюють конкретному об'єкту будівлі звичайні стіни та відсутність захисту в цієї будівлі. Фабрика, яка будує фортецю, буде присвоювати цьому об'єкту посилені стіни та певний захист. І тоді ми можемо створювати конкретні палаци або фортеці, викликаючи цю фабрику. Build Castle або Build Fortress. Тобто тут ми створили власне фабрик, об'єкти фабрик, і звертаючись до цих фабрик, ми можемо генерувати стільки палаців та фортець, скільки нам потрібно. Так, ну якщо такий код виконати, то власне що ми побачимо ось тут. Коли було створено палац, то він характеризується звичайними стілами та відсутністю захисту. Так, а фортеця буде характеризуватися підсиленими стінами та якимось захистом. Але при цьому це та сама будівля, це формально будівля Castle з певними власними специфічними характеристиками. Перевагами фабричного методу є те, що інтерфейс створення таких продуктів він відв'язаний від класів конкретних продуктів. Тобто ви можете більш гнучко, скажімо, комбінувати ці властивості і досить легко створювати новий функціонал таких продуктів, просто дописавши нову конкретну реалізацію фабричного методу. Певним недоліком такого підходу, звісно, можна сказати те, що ви будете мати паралельну ієрархію класів, яка може з часом розростатися в дуже великий набір класів, який, можливо, буде складно підтримувати. Вже на відміну від інших породжуючих шаблонів, які б ми мали обговорити, конкретні фабрики, як правило, вони лише уточнюють процес збірки конкретного продукту, а не визначають процес в цілому. Тобто, якщо ми повернемося до цього прикладу, процес створення продукту в нас заданий. Ми маємо створити стіни, ми маємо створити певний захист для будівлі. Але що саме буде відбуватися, вже визначається конкретною фабрикою. От. Ну і безпосередньо в мовах програмування типу C++, скажімо, фабрики можна реалізовувати без ієрархії класів за допомогою функціоналу шаблонів або templates. Знайомий такий функціонал C++? Это особисто мені ні. Що? Мені ні, не знайомий. Ну, от якщо за C++. Коли ви користуєтеся темплейтами, ну, це варто подивитися, звісно, якісь приклади, але ідея така, що ви передаєте певний тип як параметр до функції або класу. Ну, скажімо, ви можете написати функцію, яка реалізує додавання чогось.
Але при цьому ви не конкретизуєте, чи ви працюєте з числами, чи більш якимись складними об'єктами. Ви можете сказати, що це, мій метод просто приймає два об'єкти типу myType і все, і виконує їх додавання. А що саме буде відбуватися, залежить вже від того, що саме це тип за типи. Якщо myType було призначено в конкретному місці коду як integer, то ви будете додавати цілі числа. Якщо в іншому місці коду ви призначили myType при виклику цього методу як string, то ви будете робити конкатенацію рядків, скажімо. Тобто таким чином можна динамічно конкретизувати, що саме буде, з чим саме ви будете працювати. Так, у нас залишилося кілька хвилин, тому в нас є варіант або пропрацювати трошки довше і обговорити абстрактну фабрику, або на цьому, на сьогодні, можливо, закінчити з новим матеріалом і обговорити те, що вже було викладено. Ну, сьогодні так багато всього було. Тут би приклади от подивитися, от, власне, з GitHub'ом там, а, ну, з GitHub'ом. Там з GitHub'ом, я думаю, у вас буде якраз практика. Да. Приклади кодів. Ну, по-перше, ви можете ще раз передивитися їх і спробувати набрати власноруч зі слайдів. По-друге, я думаю, сьогодні або в гіршому випадку на днях викладу кілька прикладів на EduPortal, які ви зможете запустити в себе і подивитися, як вони працюють. На цьому, я думаю, під запис я зупиню вже. Так.